Цьогорічна тепла осінь дозволяє комунальникам активно продовжувати ремонт доріг. Наразі працівники комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» виконують поточний ремонт внутрішньоквартальних доріг по вулиці Європейській в районі бібліотеки. Сьогодні проводимо роботи по вулиці Європейська, саме внутріквартальні, біля будинку 66/13. В нас погода дозволяє виконувати всі наші роботи. З техніки у нас асфальтоукладальник, пневмокаток, двохвальцевий каток 3-тонний і допоміжні машини, такі як погрузчик. Плануємо ми закінчити цю внутріквартальну вулицю. Попередньо дорожники вже зняли старе асфальтне покриття та підготували ділянку дороги до укладання нового асфальтобетону. Мешканці радіють, що тепер і в їхньому подвір'ї буде нова рівнесенька дорога. Слава Богу, що дійшли до нашого, як говориться, двора. Хороша і ровна дорога буде. Сподіваємось, що погода і надалі сприятиме шляховикам, аби у нашому місті до кінця сезону ремонту доріг нових внутрішньоквартальних проїздів стало якомога більше. Сергій Лашко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.